вечной в тюрьме. Бойко з Льовочкиним їздять по московських обкомах, інструкції отримують у Кремлі. Інші їздять по брюссельських обкомах. Коли в село до людей поїдете? Коли до шахтарів на шахту? До металургів коли поїдете? А не їздите, ЦУ отримуєте по закордонах. ЦУ треба отримувати від своїх, від українців. У мене, до речі, питання до СБУ. Чи вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі? Я хочу попередити, зараз Бойко Юрія. Ви вже проходили той час, коли ви ламали депутатам голови і калічили їх. Той час вже позаду. Я попереджаю вас, тут, на Погоджувальній раді, кожен має право виступу.